Привіт, на зв'язку тренер-дієтолог з Євролізензією Ростислав Романів. Сьогодні ми поговоримо про проблему, яка виникає в першу чергу у всіх. Тому що живіт не сходить роками. Живіт завжди з вами, живіт навіть тоді, коли ви схуднули, живіт тоді, коли ви починаєте сідати на дієти. Худне все, крім живота. Навіть втрачаєте м'язи, але живіт залишається. В чому причина і чому це торкається такої великої кількості людей, сьогодні ми поговоримо. Тому що я аналізую не лише ринок нашого українського суспільства, я аналізую ринки Євросоюзу, також Америки, інші ринки Латиноамерики. Для мене важливо знати, в чому саме причина. І сьогодні будемо говорити з вами про пункти за пунктами. Добре? Готові? Гайда! Давайте зразу виділю лідерів. Першим пунктом виділю лідерів чоловіків. У них саме накопичення жиру в більшості випадків знаходиться на животі. Тому що чоловіки в більшості випадків набирають свій жир завдяки печінці та завдяки гормонам стресу, наднирникам. Тобто в даному випадку чоловіка дуже рідко вдається набирати жир по щитовидній залозі, саме по гіпофункції щитовидної залози, до прикладу, так? Тому давайте так, якщо чоловіки набирають, в даному випадку живіт в них буде найбільш опухлий, вони найшвидше його можуть спалити і найшвидше він може вирости. Сьогодні ми будемо зачіпати всю тему детально, але першим пунктом залишимо так, що чоловіки поки що лідери по випираючому животу. Хочу доповнити, що жінки не пасуть задніх. Вони теж мають випираючий стиль. Випираючий животик в них на фоні водянки. Водянистість я б не рекомендував там робити якісь кроки з виведення рідини. Спочатку потрібно зрозуміти, на якому фоні вона базується. Як правило, знову ж таки, жінки отримують більшу кількість свого жиріння за рахунок щитовидної залози, також наднирників. Відповідно, якийсь певний діапазон водянки відноситься також до цих типів відкладення жиру. Але печінка теж не пасе задніх. Тому давайте збалансуємо. Чоловіки перші, але жінки не відстають, окей? Під номером 2 хочу зафіксувати один такий здоровий, класний пункт. Чому медики вважають, що локація жиру, накопичення його найбільше, відбувається в животі? Вони кажуть, що там є велика концентрація інсулінових рецепторів, клітин. Тобто запасання жиру саме на фоні того, що вони більш активні, ці клітини, проходить набагато простіше. Ось, у чоловіків, знову ж таки, на першому місці, у жінок на другому місці. Цікаво, правда? І тепер номер 3 пункт. Хотів би відповісти на запитання. Чому в мене так повільно спадає жир на животі? А дехто каже, у мене взагалі слово повільно не скаже. У мене навпаки виростає. Хоча я на дієтах, на тренуваннях, я роблю все, що говорять всі супергуру, але в мене нічого не виходить. Скажу так, давайте повернемось до пункту номер 2. В першу чергу буде йти жирозпалення, відповідно, в вашому організмі, з допомогою гормонів. Це ми знаємо. Гормон потрапляє в клітину і далі починає запускати процес ліполіз. Один момент, який ми маємо з вами знати, цей момент дуже важливий, те, що приходить, наприклад, в першу чергу, це й в останню чергу виходить. Попробуйте зайти в маршрутне таксі, так, от ви зайшли, наприклад, на зупинці, задніх дверей, уявімо, немає, ви зайшли через передні, і за вами зайшло також дуже багато людей. Ви будете як виходити? Ви будете або протискатися, що зовсім некомфортно, коли маршрутка переповнена, або будете виходити, чекати, поки всі вийдуть. Ось таким чином працює механізм жиру. Локального жирозпалення, як ми вже говорили раніше в попередніх відео, його дуже мізерна кількість. І при певних обставинах. Тому ви, коли втрачаєте ваш жир, він поступово виходить з локації. Відповідно, якщо в животі рецептори більш активніші, вони більше його приймають, відповідно, потім в подальшому віддають такі самі швидкості, просто виходить так, що будуть повільніше спускати, тому що з ніг буде сходити, з рук, особливо чоловіків, спочатку йде жирозпалення з ніг, з кінцівок рук, грудна клітка починає йти такою більш пружною, а живіт буде сходити поступово в останню чергу. І деколи ми навіть не помічаємо, що він сходить, оскільки він настільки вже в нас розпухлий і великий. Особливо я говорив чоловіків, яких талія поза 100 см. Тому будьте, будь ласка, готові, майте терпіння. І я розумію, що дехто ще й набирає. Подивіться, будь ласка, щоб у вас була одна година зважувань. До прикладу, зважуйте зранку, після туалету, до будь-якого прийому їжі. І ви будете точно знати вашу прогресію. Також замірюйте талію вище та нижче пупка в напруженому стані. Не втягуйте жит, не випирайте, не робіть якихось обманів. Просто в напруженому стані. Номер 4. Ростику. А які ж продукти мені зашкодять? Які продукти не принесуть мені результат схуднення, а навпаки дадуть мені ожиріння? Давайте так. Все, що впливає на інсулінорезистентність клітин, буде вам перешкоджати. Продукти це які? Цукор, мука, мучні вироби, так? В даному випадку може бути вуглеводно-жирна їжа або білок, просмажений в жирі. Тобто канцерогенний білок, який формується, коли ви, наприклад, щось десь зробили підгорівше. Ось таким чином ви будете
отримувати маленький мінус. Це буде працювати проти вас. Тому, будь ласка, завжди свідомо обирайте продукти, які ви споживаєте. Чим більше термообробка продуктів, тим більше є шанси, що ви нашкодите. Особливо, коли ви харчуєтесь в ресторані, вас обслуговують, у вас є свій сервіс, тобто все так класно, але насправді ви подивіться на своє тіло після того, як ви завершили один похід по ресторанах. Я не говорю, що там обов'язково був алкоголь. Алкогольні напої, це ми вже автоматично відсіюємо з вами. Ви просто подивіться, коли ви готуєте страву самі і коли за вас готують її інші. Коли за вас готують її інші, вони деколи мають намір продати вам її більше, щоб ви її споживали, вона вам подобалась, і ви ще раз в них заходили. А для цього використовуються певні добавки, які знають саме маркетологи. Наш мозок просто обожнює їх. Давайте під номером 5 я розкрию саме пункт, як діяти, тому що ви, напевно, слухаєте це відео і досі ще не знаєте, як робити правильно, які кроки вам будуть допомагати, що я роблю з моїми клієнтами в клубі сексуальних тіл, як я їм допомагаю в таких ситуаціях. Тому що, повірте, 85% приходять до мене і кажуть: Ростик, я коли бачу себе у дзеркалі, мене тушнить. Просто тушнить, я хочу бачити себе повним енергії. Тому що, по-перше, енергії немає від того, що я їм, а дієти мене взагалі виснажують. Я хочу їсти повноцінно, я хочу, щоб все з мене було підраховано, я просто собі готую і насолоджуюсь. Ці люди приходять, і вони готові позбути свого живота, бачити свій прес і отримувати ще більше енергії на фоні того, що енергія і так буде зростати. Тому що ви їсте класну, енергійну, повноцінну мінералами, білками, вуглеводами, жирами, вітамінами, їжу. З моїх підказок буде все дуже просто. В першу чергу я рекомендую вам не паритись. Так, не паритись, тому що чим більше ви паритесь, ви каламутите воду і все довкола розбивається. Ви падаєте в паніку, стрес буде працювати проти вас. На вашому місці, в першу чергу, я би врахував глікемічний інсуліновий індекс, врахував всі ваші відхилення по здоров'ю. В когось гіпофункція щитовидної залози, в когось гіперфункція щитовидної залози, в когось є велика кількість гормону кортизолу, стресового гормону наднирників, в когось є велика кількість, наприклад, саме печії, гастрит швидко наближається, та дуже велике вздуття. Тобто всі елементи, які ви маєте зараз в мінусі, врахуйте їх для того, щоб забезпечити ваш організм, принести до нього здоров'я, принести до нього побудову вашої першої програми. Програму змінюйте в день тренування, день відпочинку, тому що це два різних дні на фоні гормональному, на фоні циркадних ритмів, тобто вони будуть відрізнятися зовсім колосально. Є, звісно, деякі моменти, коли ви можете врахувати, балансувати. Але врахуйте це, будь ласка. В першу чергу забезпечуйте себе не калоріями, а всіма мікро-макронутрієнтами, фітонутрієнтами. Допомагайте антиоксидантами вашому тілу. Тобто будуйте те, що необхідне для нашого організму. Інколи людині просто недостатньо, наприклад, вітаміну B6, вітаміну B12, щоб боротися з певними білками, тобто пептидами, скажімо так, амінокислотами, які не є природніми для нашого організму, і вони можуть нам перешкоджати, можуть робити в нас проблеми з лімфатичною системою. Ми можемо в день піднімати плюс 3 кілограми і втрачати плюс 3 кілограми. Це ненормально, це не працює. Будь ласка, будьте обачні, дійте поступово. Якщо ви вважаєте, що це відео вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, які б відео ви хотіли отримати в подальшому. Дійте поступово, крок за кроком, і отримайте ваш результат, як більшість учасників мого клубу. З вами був тренер-дієтолог з євроліцензією Ростислав Романів. Дякую, що подивилися. Якщо вважаєте, що це відео буде цінне для когось, підтримайте його, діліться добром. Слава Богу за все. Па-па! Воу-воу! Не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримуйте доступ. Зараз це безкоштовно.